Літо – час ремонтів. У Дніпрі нарешті взялися за ремонт міських доріг. Результатом має бути комфорт для водіїв і пішоходів. Але заради цього треба пережити певні незручності. Зверніть увагу, вулицю Каруни перекрили майже на 2 місяці через ремонт шляхопроводу на Слобожанському проспекті. Наразі тривають відновлювальні роботи. Вже узгодили з управлінням патрульної поліції схему тимчасового об'їзду. На місці встановили попереджувальні знаки, огородження та сигнальне освітлення. З 10 ранку до 17 автомобільний рух перекриватимуть щодня до 15 червня. Засоби масової інформації, в тому числі і 9 канал, неодноразово повідомляли про аварійний стан віадуку. Опори та пішохідні доріжки тут кришаться в буквальному сенсі. Місцями провалюється асфальт і траплялися незначні обвали. Час піскоструй, зачищаємо від ржавчини, арматуру. Потім будемо ремонтувати ось цю розрушену лестницю, відновлювати. Що поділаєш? Надо делать, потому что упадет. В Киеве уже было.